Наразі, відповідно до закону України про продовольчу безпеку в умовах воєнного стану, земельні ділянки сільськогосподарського призначення можна надавати в оренду строком до 1 року без проведення земельних торгів. У нас декілька ділянок були підготовлені для аукціону, який ми не встигли організувати і провести в минулому році. Тому у нас є бажаючі, які звернулися, і ми підготували рішення про надання цих ділянок терміном до 31.03.2023 року. В даному випадку мова йде про ділянки 22 гектари. Орендна плата буде у розмірі 8% від нормативної грошової оцінки. І скільки це закон пише, що не більше, ніж 8%. Да, не більше. То ми максимально ставку робимо 8%. Так, ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рішенням депутатів будуть надані в оренду фермерським господарствам «Урожай», «Ружин» та «СТОВ Смілянський Агросоюз». Також під час земельної комісії міської ради, на якій, власне, і розглядалось питання надання в оренду земель, піднімали питання, чи можна наступного року вже виставляти ці ділянки на торги. Рішення про затвердження умов аукціону ми в січні зможемо починати для того, щоб до квітня місяця у нас вже був дуже палка двох концов. Нам цікаво і максимально до 31.03 в плані фінансового коштів міського бюджету. Але щоб ми потім не вийшло, що провели торги в червні, в травні, коли вона вже ця земельна ділянка нікому. Ну, в будь-якому тобто случаї, ми зможемо почати процедуру раніше, для того, щоб посівну ми вже наступний рік себе підстрахували. Ну, вже хто виграє, то і хто виграє. Керівництво міста дбає про те, щоб всі земельні ділянки у Смілі використовувались максимально ефективно.